Ситуація у Бродівській центральній міській лікарні щодо смерті пацієнта викликала бурхливу реакцію у суспільства. То що насправді сталося? Давайте розбиратися. Ось цей допис, що з'явився у телеграм-каналі «Наше місто», викликав масу протиріч та суперечок. Миттєво дана інформація набула розголосу. Саме тому наша знімальна група сконтактувалась із жінкою, яка стала свідком події. Коли людину залишили свідомо, без якоїсь надання медичного нагляду, люди ніяк не реагували, що людина погана, що вона задихається, що ну, вони не надавали ніякі, і на мій погляд, з 12:30 першого дня і до 4:00 вечора, за цей час, коли я була в лікарні, цій людині не надали жодної допомоги. Зі світлини чітко можна зрозуміти, що пацієнт лежить на підлозі. Ми запитали, чи відомо свідкові події, що відбувалось далі. Людина лежала на полу. Ніхто й нічого нічим не допомагав. Людина обмочилася. Вони його не впереділи, а просто поклали на ліжко, бо типу, в них немає одягу, в що його передягти. Хоча можна було просто його роздягти, вдіти йому памперс, вкрити і ну, якось так. Наталя час від часу навідується до свого дідуся, який лежить в тій самій палаті. Побачивши, що пацієнт лежить на підлозі, сподівалася, що лікарі його покладуть на ліжко. Думала, що вони його піднімуть, там. Я прийшла, він так і лежить. Пішло десь півтори години часу, він так і лежить на полу. Я почала їм кричати, що так не можна, це не тварина, це не пес. І то псу ти кидаєш якусь підстілку, що, ну, бо його шкода. А тут жива людина, просто вони йому під голову підклали ковдру і все. На цьому все скінчилося. Зокрема, свідок зазначила, що дізналась від поліції інформацію щодо родичів. За її словами, донька перебуває за кордоном, а син захищає Україну на фронті. Жінка, яка до останнього хотіла дочекатися від лікарів допомоги для пацієнта, згодом дізналась наступне. І тут мені мати повідомляє, що дід помер. І ну, в мене взагалі був шок. І так. Чи звертались ви, можливо, до головного лікаря під час свого відвідування у лікарні? До головного лікаря я не зверталася, я зверталася до завідуючої відділення терапевтичного і казала, що діду дуже погано. Він так не може так бути, що його треба класти в реанімацію. Свідок даних подій зверталась по допомогу до медичного персоналу. Вони йому типу надягли ШВЛ і маску. Ну, діду казав, він не віддавав дію своїм рухам, стану, він вважав, що йому та маска заважає дихати, він її вбирав. Я кажу, його треба прив'язувати, ну, щоб якось фіксувати, щоб він знімав ту маску і міг дихати. На що, коротше, він ту маску знімав, і я їм кажу, що маска просто лежить, тоді зря, ну, робить той ШВЛ, просто наше він робить. Тоді, кажу, вимикайте той ШВЛ чи що, ну, якщо ви йому нічим не допомагаєте, він просто, ну, валяється на полу та маска киснева. Коротше, вони вимкнули ШВЛ і на тому вся допомога скінчилася. Ми також вирішили запитати у лікарів і у пацієнтів даної лікарні, яка стала ситуація і що вони нам прокоментують. Спершу ми вирушаємо до директора лікарні Мирослава Тимуся, адже такі звинувачення не можуть мати односторонній характер. Працює комісія. Вивчаємо ту подію і до 27.02 будуть проведені всі обстеження. Відповідно, ми тоді можемо сказати, який стався трафунок в нашому медичному закладі. Це є неправдива інформація, не повністю неправдива інформація. Що сталося конкретно у даній палаті, директор так і не сказав, однак зазначив, що на даному етапі проводяться слідчі дії. Проводиться комісія, працюють правоохоронні органи, і відповідно після проведення тих всіх обстежень буде доведено громадськості все до відома. Дякую, вибачте. Щоб отримати повну картину, ми напряму пішли до терапевтичного відділення і знайшли ту саму палату, у якій стався інцидент. Що відомо, я відомо знаю те, як побачив, як лікарі відносилися, дуже відносилися так, як треба. У них всі сили прикладали, щоб мужчину спасти.
і клали на ліжко, але він не хотів. Він не хотів, і завідуюча, і лікарі, і медсестри, всі допомагали, а він хотів на підлогу. Ну і потім знову положили його, ні. Він кричав, що я не маю чим дихати, йому і кисень давала, і завідуюча Черкашин сама тримала ту маску. І всі допомагали. Так що тут те, що там роздули, то зовсім неправда. Правда ж, лікарі золоті, і вони хотіли людину спасти. Там був медперсонал, три жінки, і на що я їм сказала, що, будь ласочка, так не може бути, підніміть діда, він так хоче. Ну, він так хоче і, значить, так має бути. Я говорю, ну добре, то він зараз приїхав з недостатністю, там він, ну, кисневою, він не може дихати, так він зараз, скажу, ще більше простудиться, буде у вас запалення там чого-лібо, бо то холодно, є двері відкриті, і він біля дверей зразу перше ліжко було. На що вони, типу, він так хоче? Я кажу, добре, якщо він хоче на полу, то вже кладіть матраси, ну якісь щось, ну якось, щоб це було по-людськи, бо так не може бути. А лежав він на полу лише тому що на полу більше холодний кисень. З приводу даної ситуації думки людей розділилися. Одні вважають, що це була халатність лікарів, а інші кажуть, що лікарі зробили все можливе для того, аби врятувати життя. Та тим не менш, у поліції таки зареєстрували заяву. Про хід даної справи будемо повідомляти згодом. Людмила Шуткова, Сергій Нікішин, телеканал «Брода Онлайн».